прибирати на Миколинецьке кладовище Антоніна Миколаївна приходить щотижня. Вона переконана, що доглядати за могилами рідних – це святий обов'язок кожного. Грибаю, листя вирваю, траву, маю багато могил, так що і бабця, і мама, і внучка, так що є коло чого робити. Особливо, бачите, тут напереді ще прибираю, і доріжку цю підмітаю, все-все. Квітами, свічки завтра виставляємо. Аби прибрати могили рідних на Миколинецьке кладовище, людей сьогодні прийшло чимало. Серед них і тернополянка Ірина Степанівна. Щоб поприбирати на усіх могилах, розповідає, потрібно чи не цілий день. Отож, прийшла зранку. Похований син, чоловік, мама, батько, брат один, брат другий. Прибираємо, бо ж треба завтра засвітити свічку, ну, за їх упокій. Ну, вистя вигортаємо, бо тут дуже багато на цьому цвинтарі вистя. Ми вигортаємо вистя, щоб чистіше було, щоб той мусор забрали. Так, посвятили день для прибирання, бо хто ж прибере, як не прибереш, для своїх рідних. Побільшали роботи цього тижня і в комунальників. Зараз на цвинтарі збирають сміття і листя. Взялися комунальники також обрізати дерева, адже гілки зі старих дерев падають і можуть пошкодити надмогильні пам'ятники. Не залишаються неприбраними і ті могили, за якими доглядати нікому. Не завжди чистоту на цвинтарі підтримують люди, які приходять сюди помолитися чи прибрати на могилі. Скаржиться у спеціалізованому комунальному підприємстві ритуальна служба. Нерідко сміття викидають будь-де, тоді як смітники є в кожному проїзді.